Як загинув ваш брат? Як загинув, то він ніби не був в своєму селі Будівка, його було на другому селі далеко, так як Вишнівське село. Їх тут якось були, прислали ту Будівку до нашого села. І вони, це наша Будівка і та Будівка, там під лісом. Від мене, під лісом вони там були, в тих хатах. Ну і хтось більшовкам дав знати, і вони там обступили, ну декотрих поранили. А мій брат так був поранений, але ще втекав так на поле вилетів. І там вже впав, і ще з пістоля так собі того. А так йому плечі були пересікли. І туди прийшли, ну ми чули стріли і все, але ми не знали, що він там є, бо ми знали, що він на другому селі, а їх ну, прислали сюди, один день вони побули в нашому селі. І туди, а що прислали? Бо то колись було різні і заради, сексотів багато було, знаєте, і що видавали, де хлопці переховували. І тоді, так його забили, тоді прийшли до нас, сіли тата і каже, бери лошадь, коні забрали, ключі, дріт і повели тата. Ми не знали, де тата повели. Тато приходить, там лежить син. Тоді його за ноги з ключим дротом скинули. І прив'язали до коня, тата прив'язали до коня, і тата б'яли коня, і так тато влік до села його. Тата були збили так, що руки були поломані, він не наївся сам. Руки були поломані. І тоді його не дали похоронити, цілий тиждень тримали. Зараз коло школи, так з краю дороги, так на бережку. І тоді він був секретаром моєї мами, дворідний брат в школі, секретар робив. Він тоді вже написав таку скаргу, що діти бояться йти до школи, бо тут він лежить померший. Діти бояться йти до школи, і каже, тиждень часу. Каже, всяку може ще щось кидати, хвороба якась, бо то. І тоді дали приказ, щоб ми похоронили. А який то був рік? 46-й. 46-й рік. А другий ваш брат? А другий брат був в Будівці. Тоді так ніби було спокійно. Він був в церковному хорі. То був брат Василь, так? Василь. І він тут був праздник Новодуміра. І тоді він пішов на той хор, отак на пробу. І вийшли з тої проби і йшли до магазину за сигаретами. І тоді тамка вже була засідка, бо то вони не то, щоб лапали таких кутрів партизанців чи що, а любих хлопців, молодих лапали. І це його була зачітка коло того магазину, бо то знали, що то праздник, і будуть йшли. І тоді його залапали там. Тоді навіть мого чоловіка брат був разом з ним. Але там то якось подовші в груди, кукурузі, і дали мусі втікнути. А мій щось зблокував брат, і так летів дорогу, його злапали. І тоді тримали його так там в другому кінці, недалеко тої Катерини, де ви були вісної. Стодолі там опіт робили з нього, то все. І тоді його забрали і повели в Бичинський ліс, і там його замордували. То там пастухи недалеко пасли, навіть моя сваха там пасла, то вона повдала, каже, ну воно було прислухати. Як він лимітів, в очі вибрали, живчом, язик вирізали,
вуха повідрізували. І в очей про родині. Такі муки він мав. І тоді його забрали до Примишлян. Тоді був Примишлянський район. Його забрали до Примишлян. І тоді нам з Примишлян так дали знати, повіли. Але то вже було після вивіски. Мами не було нікого. Ну, то родина, от, рідна сестра татова живе. Що можуть показати, де він лежить, що можна викрести і похоронити на цвинтарі, але коли боявся той час, таке робити.